Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Мітинг під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. За 200 мешканців Троїцької об'єднаної громади протестували проти приєднання до Павлограда. Добро робити легко. Військові здавали кров для лікарень Дніпра. Рекордну кількість учасників зібрав чемпіонат Дніпра з плавання серед дівчат та юнаків. 190 років на двох та сім правнуків. У Дніпрі подружжя відсвяткувало ювілей. Про це та інше більш детально. Перекриють вентиль. Уже з 1 лютого НАК «Нафтогаз України» може зупинити газопостачання майже 18 виробників тепла. Вони не виконують вимог щодо розрахунків для отримання газу в межах надання спеціальних обов'язків. У зоні ризику – теплопідприємства Дніпра, Кам'янського та Кривого Рогу. Разом вони завинили майже 106 мільйонів гривень. У «Нафтогазі» наголошують, для постачання газу тепловиробники мають виконувати хоча б одну з умов – дотримуватися рівня розрахунків не нижче, ніж 90%, укласти угоди про реструктуризацію боргу або погодити з НАК графік його погашення. Мітинг під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. За 200 мешканців Троїцької об'єднаної громади протестували проти приєднання до Павлограда. Люди переконані, об'єднання має бути добровільним. Подробиці – далі в сюжеті. Анатолію 54. Все життя живе в селі Привовчанка. Воно входить до Троїцької об'єднаної громади, яка утворилася 2,5 роки тому. Чоловік із захопленням розповідає про досягнення ОТГ – ремонт доріг, реставрація шкіл, розвиток культури. Переконаний, громаді немає сенсу приєднуватись до міста Павлограда. Ми приїхали сюди, щоб відстояти свої права. Я хочу, щоб запрацювало таке закон України, Конституції, який нам дає право добровільно вибирати. А ми знаємо, що таке Павлоград, коли ми приєднаємося до міста. Всі села у нас западуть. У Троїцьку ОТГ об'єдналося 5 сіл. Це 3 тисячі мешканців. Кажуть, після згуртування бюджет громади збільшився більш ніж вдвічі. Ми громада спроможна. Ми коли об'єдналися, у нас бюджет був 40 мільйонів. За 2,5 роки ми вже набрали таких результатів. У нас план на цей рік 104 мільйона. Люди бояться, що оці всі кошти, оці всі надбання, що ми зробили за ці 2,5 роки, воно все перейде в місто Павлоград і нам буде... гірше. Мешканці вже написали звернення до президента, Кабінету міністрів та голови облдержадміністрації з проханням не об'єднувати Троїцьку громаду з Павлоградом. Якщо присоєдніться Троїцька громада силою, це примусово і це не згідно чинне законодавство, от це все робиться. Що чекає село? Село чекає вимирання. Це закриються школи, тому що це буде присоєднення, там є свої ранги, розумієте? Закриються дома культури, все закриється. Якщо це все закривається, молодь уїжджає, село вимирає. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації не вийшов до мітингувальників, а поспілкувався з ініціативною групою в кабінеті. Люди кажуть, аби відстояти своє право на добровільне об'єднання, готові виходити на пікети і надалі. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один мітинг. Цього разу з факелами та бійкою. Так зустрічали кінофестиваль «Міжнародна кіноасамблея на Дніпрі». Дніпряни вважають його відвертою пропагандою руського міра. На фесті, де було гаряче, побувала і знімальна група «Відкритого». Кінофестиваль «Міжнародна кіноасамблея на Дніпрі» 11-й рік поспіль. На ньому показують фільми за участю російських кіноакторів. Цьогоріч до будинку профсоюзів, де проходить фест, мешканці Дніпра прийшли з пікетом. Обурені, 80% кінострічок пропагують Росію. Переконані, це недопустимо в умовах війни. Це один із елементів гібридної війни, який веде проти України Росія. І це зрозуміло. Я кажу так, що
в Донецькій, Луганській області 6 років тому все відбувалось по такому ж сценарію. Спочатку до них прийшов «Русський мір» з русскими танцями, плясками, пропагандами, а після цього зайшли російські танки, гради і професіональні воєнні підрозділення, дякуючи яким вже 14 тисяч українців загинуло. Зараз ти мене ще не став слушати, тобі голову. Пішли вдвоєм, речі, слышь. Я писав заяву і в СБУ, і в міліцію, причому поліцію я викликав спочатку. Взагалі, що мене обурило? Мене обурили прапори Росії, яка у нас по цей день окуповує частину нашої території, Крим і Донбас. Кожен день ми чуємо, читаємо в новинах, як гинуть наші хлопці, там загиблі, поранені. Росія веде, як ми знаємо, гібридну війну. Ця війна включає військові, економічні і інформаційні засоби. Організатори та відвідувачі кінофестивалю переконані, політику та кіно не можна змішувати. Жодної пропаганди не вбачають, а вибір фільмів називають випадковим. Хочу сказати, що ми не порушуємо тим закон і Конституцію України. Я не хотів би, щоб кінофестиваль, кіноасамблея на Дніпрі змішували з політикою. У нас мета зовсім інша. Ми миролюбиві люди, і якщо проводимо фестиваль, то в нас є одна мета – духовна. Морально, просвітницька. Это уже не первый год проводится мероприятие. И для человека, который интересуется духовными вопросами, это очень замечательные фильмы. Никакого антагонизма, никакого настроя против друг друга, ничего. Співробітники поліції рознімали тих, хто намагався вчинити бійку, і закликали знайти порозуміння в мирному діалозі. Якщо СБУ буде бачити в цьому порушення закону, вони дадуть оцінку. В даний момент ми, як поліція, не бачимо порушення норм законодавства. Ні громадського порядку, ні норм чинного законодавства ми не бачимо. Міжнародна кіноасамблея на Дніпрі триватиме до 2 лютого. Активісти Дніпра планують весь цей час виходити з пікетами. Одні вимагають виключити російські фільми з програми, інші – взагалі закрити фест. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі розшукують молодика, який вкрав телефон у продавця. Інцидент стався в магазині з продажу пива на проспекті Мануйловській. Чоловік, який зайшов до торгової точки, поцупив смартфон продавця. Потім спокійно розплатився і пішов геть. Дніпрян просять впізнати нахабного молодика і повідомити правоохоронцям. Фура та БМВ зіткнулися на проспекті Праці. Двоє людей, які перебували в салоні легковика, отримали травми голови. Медики надали їм першу допомогу та ушпиталили до 16-ї міської лікарні. Водій вантажівки скаржився на біль у руці, однак від госпіталізації відмовився. Поліція з'ясовує деталі ДТП. Зайсь до України. Екс-лідеру гурту «Браво» Валерію Сюткіну СБУ заборонила в'їзд до України. Причина заборони – висловлювання співака про Крим в ефірі одного з російських телеканалів. Нагадаємо, що нардепи просили заборонити в'їзд в Україну Валерію Сюткіну ще 16 січня. Співак сказав в інтерв'ю на телеканалі «Дощ», що окупація Криму Росією була блискучою операцією Путіна щодо відновлення історичної справедливості. Протягом 2019 року медики провели 500 операцій та встановили коронарні стенти, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Невеличкий металевий каркас трубчастої форми допомагає відновити кровопостачання серця та може врятувати людину із гострим інфарктом міокарда. У Дніпропетровському обласному кардіологічному центрі стенти встановлюють безкоштовно. Загалом в Україні безоплатне стентування проводять у 42 кардіоцентрах. Вони є в кожній області і працюють цілодобово. Здав плазму, врятував чиєсь життя. У Дніпрі відбулася благодійна акція «Військові рятують життя». Крім військових, до неї долучилися правоохоронці та рятувальники. З початку року банк плазми у Дніпрі зібрав вже майже 3 літри важливих компонентів. Їх потім передадуть до лікарень області та міста. Деталі від нашої знімальної групи. В обласному банку плазми донорська акція. Серед тих, хто жертвує важливий компонент – військові повітряних військ, Нацгвардія, поліція, ДСНСники. Здає плазму і рятувальниця Дарина. Рятувальники повинні рятувати, як кажуть, що не в усіх випадках рятувальники можуть врятувати життя. Є такі випадки, як, наприклад, хвороби, де рятувальники бездієві. Тому, мені здається, таким чином ми можемо хоча б якось допомогти цим малим діткам,
і іншим людям, яким потрібні хоча б ліки. Когда определенная часть плазмы, в основном это где-то от 200 до 250 плазмы за один цикл, виливається сюди, в цей мішочок, компопласт. Перед процедурою треба здати аналізи та пройти огляд у терапевта. З плазми виготовляють альбумін. Він потрібен для відновлення і підтримки обсягу циркуляції крові. Применяються для лічення ожогів, травматичних, операційних шоків, в онкології при хіміотерапії, в гемофілії, при гемофілії, при заболіванні Вілібранта, при імунодефіцитних состояннях, при гіпо- і агомоглобулінемії. Тобто показання дуже обширні. Благодійна акція «Військові рятують життя» проходить вже вдруге. У такий спосіб вояки допомагають онкохворим, пацієнтам, які отримали ускладнення під час пологів, а також постраждалим від опіків та пораненим. Особовий склад нашого підрозділу приймає участь у здачі плазми на центрі «Червона лінія» для подальшого виготовлення препаратів для лікування хворих. Також брали участь 28 січня для здачі плазми на дитячу клінічну лікарню. І готується особовий склад на 3 лютого для того, щоб подальше взяти участь для здачі плазми на обласний кардіологічний центр. Я, в принципі, також 2 дні тому тут був і також здавав плазму особисто. Це, по-перше, очищення організму кожного військовослужбовця. По-друге, визнання аналізів для того, щоб знати, що ти здоровий по всім параметрам. Ну і по-третє, звичайно ж, це надання допомоги. Одна плазма – це одне спасене життя. У 2020-му військові здали уже майже 3 літри плазми. Її передали до військового шпиталю – обласної дитячої лікарні, міській дитячій лікарні номер 6. Торік для потреб медзакладів зібрали майже 50 літрів плазми. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». День донора провели і в міській лікарні швидкої допомоги Кам'янського. Небайдужі мешканці міста приєдналися до здачі крові, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Як підготуватися до процедури та хто може стати донором – далі в сюжеті. День донора у міській лікарні швидкої медичної допомоги Кам'янського проводиться кожні 2 місяці. Юлія Зубко – лікар-лаборант. Окрім цього, почесний донор. Говорить, поділитися своєю кров'ю може кожен повнолітній. Для цього потрібно не мати протипоказань, важити не менше 55 кілограмів, а також мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Протипоказаннями для здачі крові являються інфекційні заболівання. І ми призиваємо донорам готуватися до здачі крові. Необхідно пити сюди побільше жидкості, молочного, жирного, жареного не употребляти за 2 суток, не курити перед кровіздачею. Уся процедура займає близько години, але перш ніж потрапити на забір крові, донору роблять обов'язковий загальний аналіз крові. Далі, якщо всі показники в нормі, огляд у терапевта і вимірювання тиску. І лише після цього процедура здачі крові. Олена Тернавська – медик і теж, як її колега, здає кров вже не вперше, бо з власного досвіду знає, наскільки велика потреба у крові та її компонентах. Для допомоги і оказання людям, які поступають в ургентні ситуації, в Україні недостатньо крові. І ми здаємо. Люди здають. І ми допомагаємо їм для оказання допомоги. Гінекологія. У нас в гінекологію часто поступають жінки з нематочним, велике внутрібрюшне кровотечення, потеря крові, кісти, розриви часто, маточне кровотечення. Лікарі закликають городян не бути байдужими і активно долучатися до донорських акцій, бо саме ваша кров може врятувати комусь життя. Додають, за українським законодавством, день здачі крові вважається вихідним. Для свого перепочинку людина може використати ще один день або ж просто додати його до своєї щорічної відпустки. Світлана Боряченко, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Новітні підходи та технології лікування вроджених вад розвитку дітей. З дніпровськими медиками ними діляться провідні фахівці світу. В обласній дитячій лікарні проходять майстер-класи з реконструктивної дитячої хірургії та урології. На них побувала і наша Лідія Дмитрашко. Поліна – майбутній дитячий хірург. 2-й рік поспіль вона проходить інтернатуру в обласній дитячій лікарні Дніпра. Сьогодні завітала на майстер-клас з реконструктивної дитячої хірургії за участю провідних фахівців України, Білорусі та Ізраїлю. Ти, в кінці кінців, дивишся на чужий опит і робиш якісь виводи для себе. Розумієш, що ти,
где ты можешь подсмотреть, улучшить в своей технике, к примеру, к чему стремиться в дальнейшем. Дівчина не вперше на такому майстер-класі. Найбільше чекає на лекцію професора з Єрусалиму Вадима Капулера. Каже, він надихає на працю. Я буду читати о использовании безумно красивого, изящного, элегантного инструмента, который позволяет оперировать детей через единственным доступом внутри пупка, то есть невидимый разрез. После операции никто не может даже сказать, что ребенок оперирован. И я покажу, в каких ситуациях можно его использовать. Его коллега из Беларуси делится практичным досвідом з лікування екстрофії сечового міхура. Это одна из тяжелейших патологий, когда нет передней стенки мочевого пузыря, стенка вывернута и отсутствует передняя брюшная стенка. Вот. Это вот такая патология. Она должна оперироваться, ну, как у нас, допустим, мы оперируем на вторые-третьи сутки после рождения. Українські лікарі на рівні зі світовими фахівцями успішно оперують малечі, застосовуючи новітні підходи. Практично кожен рік у нас проходить 2-3 майстер-класи. Именно только по детской хирургии, не говоря уже о других, в общем-то, различных разделах педиатрии. И для нас это очень важно, потому что нужно не вчерашнее внедрять, а завтрашнее. Майстер-класи в обласній лікарні на Космічній триватимуть протягом 3 днів. Окрім лекцій, лікарі проведуть операції. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Рекордну кількість учасників зібрав чемпіонат Дніпра з плавання серед дівчат та юнаків. Майже 650 спортсменів до 2 лютого прийматиме палац «Метеор». Спеціальні гості – дві команди з Туреччини. На відкритті змагань побувала і наша знімальна група. У палаці водних видів спорту «Метеор» – чемпіонат з плавання. Цьогоріч тут зібралася рекордна кількість спортсменів – понад 6 сотень. Серед них і юна плавчиня Анастасія. У цьому спорті дівчинка вже 4 роки. Мій брат зараз плаває, і коли мені було 5 років, я була на його соревнованиях. І мені так було обідно, що він був там третій, четвертий, що мені хотілося теж так плавати, і я хотіла теж стати кращою. І з цього почалось. Кожну тренування я була одна, і мені було якось так страшно. Але потім, коли я прийшла на велику воду, мені вже подобалось, і я почала трудитися, і я стала краще в своїй групі. На змагання завітали і дві турецькі команди. Спортсмени кажуть, в Україні вперше і приємно здивовані дніпровською гостинністю. Ми дуже сильні в цій гонці. Дякую вам за вашу гостинність. Я бачив, як розвивалися наші діти. Вони дуже сильні. Я кожному бажаю успіху в цих змаганнях. Розраховую на успіх і 12-річний Ефе. Він займається плаванням половину свого життя. За цей час бачив чимало суперників, каже, українці – гідні конкуренти. Вони дуже сильні та потужні. На змагання з'їхалися представники всіх спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл і спортивних клубів міста – 5 вікових категорій. Також у змаганнях беруть участь імениті плавці категорії «Мастерс», які змагатимуться поза конкурсом. Ми хочемо відповідати девізу нашого міста «Дніпро – спортивна столиця». В даному чемпіонаті участвують всі любителі плавання міста Дніпро. В 5 возрастных категориях, это самые старшие 2006 года рождения и самая младшая категория – это 2010 и младше. Чемпіонат міста з плавання триватиме до 2 лютого. Майже всі учасники змагань отримають нагороди, пам'ятні та цінні призи. Кращих плавців відберуть на чемпіонати області та України. Марія Бондар, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий». Троє дітей, п'ятеро онуків, сім правнуків і праправнучка. Такий результат щасливого 70-річного шлюбу подружжя Сапігів. Йому 98, їй 92, і нещодавно вони відсвяткували своє платинове весілля. Секрети довгого та щасливого подружнього життя дізнавалися журналісти «Відкритого».
Євгенії Петрівні було 22 роки, коли вона вперше побачила свого чоловіка. Згадує, у той вечір прийшла в гості до подруги і саме там зустріла свою долю. І ось уже 70 років вони разом з Іваном Федосієвичем. Прийшли додому, а він каже: «Я довго гуляти не буду, мені вже 28 років. От, я хочу жениться. Я гуляти довго не буду». А я кажу: «Ну, як знайдемо общий язик, так і будемо жениться». Спільну мову знайшли швидко і вже за місяць оформили свої стосунки. Познайомилися ми десь у кінці, навіть в кінці ще сентября. А в октябрі, це вже у жовтні, 23-го числа пішли в ЗАГС і розписалися. Жили дуже скромно. Спочатку житло знімали, потім почали будувати власний дім. Поки Євгенія Петрівна доглядала вдома за трьома дітьми, Іван Федосійович працював на заводі. Та проживши разом життя та зустрівши старість, розповідають, у чому секрет їхнього щастя. У чому? В злагоді. Що збиралися робити, совітувались. Кожний сам собі не робив, що хотів. Життєву мудрість родина Сапігів передала і дітям. Донька Антоніна розповідає, чому навчили її батьки. Ну, ніколи нам було інтриги всякі строїть. А раз немає інтриг, а все отак по-настоящому, то воно так і йде. У Євгенії Петрівни та Івана Федосійовича 190 років життя на двох. Купа онуків, правнуків і праправнуків. Своєму щасливому подружньому життю жінка присвячує вірші. Всього було в житті за 70 років. Но радость успеха дороже всіх бід. Є діти, є внуки, є собственний дом, і все це создано нашим трудом. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.